На сьогоднішній день стоїть нагальне питання, ну, міського голови я також ставив до відома, про те, що в нас є будинки СКП «Наш дім». На сьогоднішній день поставщик останньої надії «Укрінтеренерго» направив листа щодо припинення їх електропостачання з 19.11. Самий болючий момент з цього всього – це Леніна 85, Незалежності 85, так званий балаган. Це будинок, який знову залишиться повністю без електроенергії. На сьогоднішній день там проживають люди. Це питання вже неоднократно піднімалося. Його негайно треба переводити на якесь ОСББ. Добровільно, примусово, але потрібно. Бо в четвер, я ж кажу, у нас немає вибору. Це вже постачальник останньої надії надав лист. Ну, тобто, як би сказати, крайній форпост їхнього електроспоживання, так як пройшло 3 місяці, і на сьогоднішній день 53 будинки висить у воздусі. Ми будемо змушені це 85-й будинок обесточити. Я вважаю, його буквально сьогодні-завтра треба, щоб якесь ОСББ вже брало собі під крило і опікувалось ним. Бо це буде соціальна напруженість, і я думаю, воно не потрібно наразі нікому. Тим паче на дворі погодні умови несприятливі, а там, наскільки я знаю, електроплити. Газ відсутній в даному будинку. Тобто прошу вас вирішити це питання до 19 числа.